привіт. Почали ми збір літньої малини. Ось це вже друга мов'янка. Завершуємо. Буде приблизно 15 кілограм. Що ось ту половину від дороги треба пройти. Розрощити треба. Покрупитись. Дивіться, яка. Так, тут у нас щось їло, малину. Так, кидаємо. Дивіться, яка. Так впало. Осінню будемо ще 40 сотів засаджувати. І також полуницю з лохини зможемо сидити. На різних культурах розвивати. Ну, я її тут буде багато. Як для першого року, то все дуже добре. Дякую за увагу, до побачення. Також хочу показати ділянку. Ми вже тут завершили все фрезування. Тут трактором, як я вам казав, мали фрезерувати. Ось так гарно трактор все перебуває. Звичайно, це не мотоблок. І ось тут вище все перебили. Ось тут ми також досаджуємо, бо багато не поприймалося. Звичайно, такий собі вигляд має. Що зробиш? Також потрібно знову просапувати все. Ось тут. Ось тут ми досаджуємо, все треба просапувати. Ось так, народ, нічого простого в цьому житті немає. Дуже мало, малий процент тут приживання. Ось тут от, видно. Прийнялося файно. Ось тут нічого не прийнялося, досаджуємо. Ну, якось так. Коротше, приблизно прийнялося 30% всієї ділянки. Бахнули, дуже сильна жара була, але нам потрібно було все досаджувати. Капельний полив пізно поставили. Ось тут ще ділянку мали досаджувати, але зрозуміли, що нам не вистачить саджанців. Це 40 соток. Це все осінню буде називати. Досаджувати ось тут. 40 соток малини. Тут ще нам досаджувати і досаджувати. Вже ось. Ще плануємо приблизно 6-10 рядків по 140 метрів полуниці під плівку. Якось ось так. Так, добре, йдемо. Підемося туди далі. Бачите, все як зараз так, треба все полувати, все сапати. А все часу не вистачає, потрібні люди. На жаль, ціна зараз не дозволяє людей наймати. У нас сім'я велика. Ось тут диня посаджена. Тут буде все лохина, але поки немає часу і фінансів все зробити. Так, добре. Йдемо на кінець, хочу вам дещо показати. Ось, дивіться. Так. Тут, звичайно, все треба досаджувати. Це з цим всім будемо ось ним займатися. Так, тут лохина. Ось такі прирости на лохині. По 20 см вже. Довольний. Якщо чесно, все їм подобається. Цей сосновий опад. Тут я завершую, помаленьку привожу, засипаю опад, втрачаю. І ось гляньте, ось тут. Тут, звичайно, все пополено, більшість дві сіки тут покоси лежать. Ось це все, народ, потрібно половити, сапати. Тиждень часу нічого не зробив і все. І все заросло, ось, дивіться. Тому токаю, що малиновий бізнес – це дуже просто, дуже легенько. Нічого так, нічого подібного. Ось, дивіться, як воно все. Буквально за деякий час все просто заростає. Потрібно все. Мало того, що ми пропололи, потрібно ще це все посапати. Дивіться, як малина погано прийнялася. Є, є, і ось тут нічого немає. Ось, дивіться, все повисихало. Все потрібно досаджувати. І ось так всюди. Що я хотів вам показати.
нічого простого тут немає. Ось тут ми посаджували. І ось дивіться, тут вже чуть веселіше. Те, що ми досаджували, ось дивіться, поприймалося. Звичайно, виглядає, вона не дуже. Скоро вона відійде. Якось ось так. Ще потрібно, що в нас дуже багато роботи. Потрібно якось рухатись далі. Ось так, ось тут. Ще буде малина, полуниця. Щось будемо думати. Ось так, тут ось треба дополоти. Неможливо дивитися. Всім дякую за увагу. До побачення.